Спекотна зима для комунальників, будинок домашнього тирана та як жити краще на прикладах. Це соціальний патруль в студії Валерій Калайтан. Сьогодні ви побачите. Чи приходить до запорізьких комунальників зима неочікувано, або ж до неї готуються заздалегідь? Право на недоторканність, як відстояти власні права жінці проти чоловіка-тирана? Громада, яка змогла, Веселівська ОТГ запрошує дивуватися. Зима прийшла, час перевірити техніку і комунальників. 92 машини ЛОАШу протягом усієї зими забезпечуватимуть доступність доріг і тротуарів Запоріжжя. А віднедавна парк поповнився двома новими машинами. Тож про готовність техніки і відповідальність комунальників говоримо з нашим гостем. Це Володимир Волобуєв, заступник міського голови Запоріжжя. Вітаю. Здравствуйте. Пане Володимире, спочатку, що за нова техніка з'явилася? На сегодняшний день, будем так говорить, на коммунальное предприятие было закуплено две единицы спецтехники марки GSB. Это универсальная техника, которая позволяет в летний период использовать для выполнения ремонтных работ дорожного покрытия. В зимний период, будем так говорить, силами коммунального предприятия были выполнены некоторые конструктивные изменения конструктивных элементов в рамках, опять же, конструкции. Никаких либо там новшеств мы не вносили. Была установлена щетка для уборки тротуаров. Эта техника, будем так говорить, не сильно габаритная, возможно использовать для уборки тротуаров. Также в прошлом году, в конце зимы прошлого года была закуплена роторный очиститель. Учитывая то, что у нас есть большие участки протяженности, это трасса Харьков-Симферополь, М-18, новая дорога, которая соединяет диагонально с Заводским районом, там необходимо будет проводить при мобильном снегопаде уборку снега с применением роторных, будем так, механизмов. Такой роторный механизм также есть на коммунальном предприятии ЭЛУАД. Вообще, будем так говорить, то количество техники, которое есть на сегодняшний день на коммунальном предприятии, оно не меньше, чем было в прошлом году. Дополнительно к этим 92 единицам спецтехники, это погрузчики, посыпальная техника, еще дополнительно заключены договора на 20 единиц грузовой техники, которая будет задействована в подвозе посыпочных материалов на участке коммунального предприятия ЛАД, расположенных в разных районах города Запорожья. А скільки має бути техніки, щоб вистачило? В 2018 году делали просчет, порядка 170-180 единиц. Но учитывая то, что на сегодняшний день у нас уже добавились объемы квадратура по прибираемым дорогам, не менее 180-170 единиц необходимо, это согласно тем расчетным данным, ДБНам, необходимо иметь на балансе коммунального предприятия. Вдвічі больше, ніж зараз є. Да, ну мы прекрасно понимаем, что это очень дорогая техника, и благодаря работникам коммунального предприятия, силами работников, техника, которая находится на балансе коммунального предприятия. За период весны, лето, осень была восстановлена, проведены плановые ремонты. То есть техника готова к уборке в зимний период. На что может отразиться недостача техники? Недостаток техники отражается на быстроту уборки всего города. Нормативы, они пишутся не просто так, а с учетом временного фактора. Выпали осадки, провели, будем так говорить, определенные процедуры для того, чтобы снег превратился в определенную однородную смесь, и тогда идет уборка. Ускорить этот процесс не представляется возможным только наличием техники. Поэтому для того, чтобы не было коллапса в городе, город поделен на, будем так говорить, на периоды уборки категория 1, категория 2, категория 3. Первая – это основная категория: школы, больницы, спуски, подъемы и, естественно, маршрут движения общественного транспорта для того, чтобы не было сбоя в движении. После уборки первой очереди, первой категории, приступаем ко второй. Это те улицы, которые прилегают, будем говорить, к основным магистральным потокам. И третья очередь по заявкам и спуски – это частный сектор. Прибираем там, где есть подъемы, посыпаем по заявкам жителей. И, естественно, приоритет номер один – это уборка тротуаров. На сегодняшний день у нас
Уборкой тротуара будет заниматься коммунальное предприятие «Элуат». Проанализировали работу прошлого года. Есть очень много вопросов, замечаний, поэтому пошли по пути привлечения субподрядчика. Согласно конкурса, который прошел, подрядчик заявился и озвучил информацию о том, что в состоянии в каждом районе обеспечить бригаду в составе 6 человек со спецтехникой, с посыпочными материалами, для того, чтобы, опять же, основные тропинки, тротуары очень быстро возможно было бы обработать соляной смесью или посыпочным, или песком, в зависимости от категорийности тротуара или дороги. Вопрос на сегодняшний день возникает придомовые территории. Учитывая то, что в городе у нас есть ОСББ, управляющие компании, жилищные кооперативы, это обязанность этих подразделений осуществлять уборку. Для того, чтобы мы понимали, в какой стадии мы находимся, департаментом ДЖКХ была проведена работа с управляющими компаниями, с ОСББ, были выезды на территорию, где хранится посыпочный материал с целью проверки наличия этих материалов. После проверок была получена информация, что все объекты обеспечены посыпочными материалами, есть ресурс, то есть дворники или иные категории работников, которые будут задействованы в этом процессе. Будут ли сбои? Будут. Технически, материально город, мэрия обеспечила подразделение в полном объеме. Сейчас вопрос только человеческого фактора. Городским головой дано указание, что человеческий фактор — это очень хорошо, но каждый руководитель будет нести персональную ответственность, начиная от взыскания и заканчивая, наверное, написанием заявления и покидания своей должности. Проанализировали, мы не видим. Да, мы прекрасно понимаем, если будет сбой, не за 3 часа город почистим, а за 6, мы прекрасно понимаем, почему это. Это не человеческий фактор, а отсутствие техники. Но когда есть техника, есть посыпочные материалы, и кто-то не желает этого выполнять, естественно, мы с этими людьми будем строго разбираться и делать оргвыводы. Як зрозуміти, хто за що де відповідає? При подготовке к зимнему периоду в департаментах ДЖКХ, в инфраструктуре были разработаны карты. На карты были нанесены территории, конкретно по цветовой гамме отражается, где кто за какую территорию отличается. Есть ли территории, которые не закреплены? Да, есть такие территории, которые не закреплены. Это связано с теми территориями, где были выкуплены территории коммерческими структурами, и на сегодняшний день они не проводят никакую хозяйственную деятельность. Вдобавок, я хотел бы сказать, что поставлена задача инспекции по благоустрою совместно с районными администрациями проработать вопрос. Положение по благоустройству у нас в городе никто не отменял. А согласно этого положения, в радиусе 15 метров баланс утрымывач, хозяин должен содержать территорию в надлежащем состоянии, как в летний период, так и в зимний. В зимний период это идет речь об расчистке снега и посыпке той территории, которая прилегает. И если такового не будет, в этом году, если мы в прошлом году проводили разъяснительную работу, многие владельцы, коммерсанты это восприняли правильно, они эту территорию убирали. Но в этом году мы приняли более жесткую позицию. Если где-то что-то не будет убирать, будут составляться административные материалы по 152 статье административного кодекса, минимальный штраф порядка 1300-1700 гривен. И на админкомиссии будем рассматривать всі ці питання. Враховуючи те, що ви сказали, що наймаються субпідрядники, от чи можна сказати, що людей не вистачає? Яка проблематика з кадрами? Це не тільки по уборці, будемо говорити, в зимний період. Я думаю, голод на всіх комунальних підприємствах по кадрам. Недостаточне кількість – це, в першу чергу, кваліфікованих водителів. Чому? Наверно, на комунальному підприємстві не столь велика зарплата, вона колеблеться від 8 до 12. Многі класні спеціалісти виїхали на заробітки за рубеж, різноробочих недостаточно. Есть голод в кадровой системе. Пользуясь случаем, на всех телевидениях и на сайтах мы озвучиваем и информацию о том, что приходите, пожалуйста, на коммунальные предприятия, ознакомьтесь с условиями оплаты, условиями работы. И если вас это заинтересует, мы ждем на коммунальных предприятиях для того, чтобы люди приходили, работали и помогали городу, чтобы город расцветал, а не увядал. То есть от 8 тысяч зарплаты? Это касается водителей, в зависимости от классности. На других предприятиях более корректную информацию озвучит отдел кадров. А куда звертаться запорожцам, если на певні территории нехтують правилами? То есть не прибрали, не посыпали? Для того, чтобы
получить обратную связь по проблематике. Очень быстро, оперативно работает служба 1580. Это один из контактных телефонов в городе по всем вопросам, где заявка ставится на контроль и непосредственно быстро в электронном виде, без каких-либо проволочек, поступает непосредственно исполнителю. Второй вопрос, можно обращаться или в районную администрацию, или в департамент. Если это территория придомовая, департамент ДШКХ, если это магистральные дороги, просто дороги, в департамент инфраструктуры. Но самое быстро, эффективно и комфортно это 1580, потому что человек набирает телефон, ему не надо никуда ехать, никакие бумаги писать, никакие письма отсылать, платить за это, за все. И после выполнения этой заявки оператор 1580 должен связаться с заявителем и проконтролировать, выполнено или не выполнено. Это обязательное условие выполнения заявки жителя города, вне зависимости. Який час от має пройти, що... Подзвонив и выконал. Вы знаете, это зависимо, во-первых, есть четкий регламент, начиная от устранения течи, уборкой территории, вывозкой мусора. В каждом направлении это по-разному. Максимально быстро, как я для себя понимаю, человек заявил, если это аварийная ситуация, там в течение 3 часов, 6 часов, если это что-то глобальное, на то, что необходимы какие-либо финансовые вливания или задействование какой-либо спецтехники, естественно, этот процесс идет дальше. Или согласование со службами, парадокс тоже, прорыв трубы. Для того, чтобы управляющая компания провести земельные работы, необходимо согласовать с очень многими службами на случай, чтобы не порвать кабель, не повредить какую-то систему. Это затягивается, тем более, если это попадает на выходные дни. На сегодняшний день эти вопросы все отработаны. У нас состоялось совещание по вопросу энергообеспечения. Это тоже зимний вопрос, не только уборка дорог, тротуаров, а и электроэнергия. Большая часть в частном секторе – это котлы с электронным управлением, и отключение электроэнергии приводит к дискомфорту. У нас есть общее понимание этой ситуации, учитывая то, что за это направление отвечает ТРЭС. Однако мы не с себя никаких вопросов не скидываем. Мы провели совместные совещания, и было определено, что, наверное, скорее всего, мало мы общаемся с жителями, поэтому будет предоставлено контактный телефон горсетью для того, чтобы комфортно, быстро могли обмениваться информацией, максимально быстро устранять неполадки. Но для себя мы должны прекрасно понимать все хозяйство, начиная от коммунального и облэнерго, РЭС, горгаз. Это все было построено не 10, не 20 лет, а очень давно. И на все есть какой-либо срок. И учитывая то, что срок, наверное, уже подошел, поэтому... Мы где-то в каком-то моменте имеем повреждение этого всего. Определились, чтобы с использованием телевидения, сайтов, заблаговременно людей ставили в известность о том, что будут проводиться какие-либо работы, чтобы люди нормально могли спланировать, будем говорить, свою жизнедеятельность. Будем сподіватися, что в Запоріжжі зима пройде спокійно. Про готовність техніки та зими і відповідальність комунальників говорили з заступником міського голови Запоріжжя Володимиром Волобоєвим. Ідемо далі. Чергова перемога над домашнім насильством. Майже 5 років мешканка села Павловського Вільнянського району та її син потерпали від дій її колишнього чоловіка. Той, в свою чергу, хотів заволодіти їхнім спільним майном, а жінку з дитиною вигнати на вулицю. На заклики по допомогу не реагували ані місцеві чини, ані поліцейські. Тож, аби захистити себе та сина, жінка звернулася до центру безоплатної вторинної правової допомоги. Після кількох судових процесів та вироку апеляційного суду, адвокату центру таки вдалося відстояти право на недоторканність та власність героїні нашого наступного сюжету. У хитросплетіннях сімейних та правових відносин розбиралися наші журналісти. Цей будинок за парканом колишнє подружжя Нареньків будувала спільними зусиллями. Сьогодні Ірина Вікторівна просить нас не підходити до нього близько. Ділити дах над головою їй доводиться з уже колишнім чоловіком, який донедавна не давав життя ані жінці, ані їхньому спільному сину. У 2014 році мій тепер вже бувший супруг почав дуже злоупотребляти водкою, скандали, ругань, і ми розійшлися в 2014 році. І з 2014 року, от по 2019, для цього ті неприємності, скандали, ругань, він постійно виганяв мене із дому. Хоча ми купили совмісний участок, совмісно строїли. І от весь скандал, вся ругань постійно було із-за цього.
Аби вижити жінку з будинку, кривдник не цурався підняти руку. І збивав. Ну, тільки ж так діло, що якщо ми вдвоєм, що свідетелів немає. Возбуждали головні діла і прикращали, тому що ну, за неймінням свідетелів. Ребенка теж коснула. Спочатку, вроді би, нічого, а в останнє час вже навіть моя адвокат Наталя Івановна стала його безплатним адвокатом. Він почав на нього руку піднімати, оскорбляти, обзивати, унижати. І навіть був побив його костилем. Та незважаючи на відсутність іншої нерухомості, не раз перешкоджав жінці потрапити у помешкання. Він міняв замки, він виганяв тут, він не пускав вдома. Ми скільки ночували в друзів, в знайомих, в сусідів. Через вікно залазила в дом. На суд він пред'являв сам лічну відеозйомку, як я лізу через вікно. Ззаді стоїть міліція, а я залазю через вікно в дом. Це в 60 років. Пані Ірина звернулася до Центру безоплатної правової допомоги. Там їй призначили адвоката, який зміг відстояти право на власність. Тут війна вже 5 років йшла в нас. Я подавала на апеляцію, ми відміняли це рішення суду. І тепер прийшло мені рішення Верховного суду, що я маю повне право на одну другу будинку. Ірина Вікторівна розповіла, Центр правової допомоги став її останньою надією. І, як виявилось, не дарма. Ви знаєте, людям, так як от я з маленькою пенсією, які проробили всю життя і отримали копійки, дуже важко наняти адвоката в даний момент. І спасибо, що з'явилася така служба, і я дуже їм благодарна, що вони мені допомогли. Адвокат працювала з Іриною безоплатно, за її послуги у центрі сплачує держава. Правозахисниця не тільки компетентна, але й досить чуйна людина, каже пані Ірина. А це для жертв домашнього насильства дуже важливо. Адже не кожна жінка здатна відстояти свої права. Я, як вона мене в апеляційному суду, цю дорогу держала за руку. Просто-напросто, щоб я могла це все видержати, висидіти і не плакати, не потеряти сознання. Вона просто по-чоловічески. Вона до сих пор, ми вже діло закінчили, але вона до сих пор до мене прозванює, питає, як діла у мене, як вдома. І каже, що якщо потрібна буде допомога, щоб я обов'язково по будь-якому поводу дзвонила і обращалася до неї, вона завжди мені поможе. Про деталі справи ми вирішили дізнатися у самого адвоката. Надія Силкіна каже, справа виявилася непростою. Суд першої інстанції підтримав опонента. Проте всі крапки над «і» вдалося розставити завдяки апеляції. Тому, звернувшись з обвинувальним приписом до суду, ми отримали рішення не на користь нашого клієнта центру, а потім подали апеляцію, апеляція нас почула, і судова колегія дуже пристально розглядала, був відповідач, тобто цей кривдник зі своїм адвокатом, але все-таки рішення винесено на користь нашої Ірини Вікторовни. Надія Іванівна каже, боротьба з домашнім насильством – справа складна, але важлива. Тому радить усім, хто потрапив у пастку складних сімейних стосунків, не зволікати та звертатися по допомогу. Я би порадила звертатись до Центру безоплатної допомоги. Завжди допоможуть, і фахівці в нас дуже добрі, розумні, дійсно професійні. Тому звертайтесь і не треба боятися. Як захистити свої права? Говоримо з нашим гостем. Це директор регіонального центру з надання безплатної вторинної правової допомоги у Донецькій та Запорізькій областях Павло Наливайко. Вітаю. Доброго дня. Продовжуючи тему попереднього сюжету, як часто жінки до вас звертаються з допомогою взагалі юридичною, і наскільки часто вдається допомогти саме вирішити ситуацію на їхню користь? Якщо говорити питання, як хто частіше звертається до центрів надання правової допомоги, це однозначно жінки, 70%, 65% – це саме жінки звертаються. В частині надання допомоги захисту від домашнього насильства хотів би відмітити, що домашнє насильство не пов'язане виключно з насильством чоловічої стадії над жіночою. Домашнє насильство полягає у захисті як дітей, інших членів сім'ї, людей старшого віку, які проживають в сім'ї. Тому це різні види насильства. Це економічне насильство, фізичне насильство, емоціональне, психологічне насильство.
то за 2019 рік до нас звернулися взагалі 145 осіб, які вважали себе постраждалими від домашнього насильства. Однозначно кількість жінок в більшій частині більше, але звертаються люди і похилого віку, над якими члени родини здійснюють насилля в сім'ї. Також на теперішній час ми представляли інтересів людей, які постраждали від домашнього насильства в 10 випадках, і маємо позитивні кейси щодо вирішення або відновлення прав таких людей, які постраждали від насильства в сім'ї. Якщо говорити в цілому про роботу центру, якими питаннями займаєтесь, яку допомогу надаєте? Якщо говорити про діяльність місцевих та регіональних центрів, ми надаємо первинну і вторинну правову допомогу. Первинна правова допомога – це надання правової інформації, консультації, складання документів непроцесуального характеру. Тобто ми роз'яснюємо людям, які звертаються, які норми закону, підзаконних актів регулюють ті чи інші їх можливості, яким шляхом відстоювати свої права. Якщо ми кажемо про вторинну правову, правову допомогу – це представництво, складання процесуальних документів і захист в суді перед іншими установами, органами. Первинна правова допомога надається всім особам без виключення, які перебувають на теперішній час під юрисдикцією України. Вторинна правова допомога полягає у тому, щоб надавати таку допомогу соціально незахищеним, вразливим верствам населення. В повному обсязі підпадають під надання такої допомоги люди, які постраждали від домашнього насильства, діти, учасники АТО, бойових дій, а також внутрішньо переміщені особи і люди, які, статок яких не перевищує 2 прожиткових мінімумів. Якщо ми кажемо про кримінальні справи, то в кримінальному провадженні особа, яка затримана в адміністративному або кримінальному правопорушення, підлягає правовій допомозі з моменту затримання, а також де участь захисника є обов'язковою. Та в інших питаннях, якщо людина не має коштів на здійснення свого захисту, вона звертається до центру або в суд, або до правоохоронних органів, і ми забезпечуємо надання такої правової допомоги шляхом призначення адвоката. Яку допомогу можете надати, яку не можете і чому? Ми можемо надати всі види правових послуг, а саме захист, представництво, складання документів процесуального характеру. Не можемо надати вторинну правову допомогу тільки тим людям, які не є суб'єктами права на отримання такої правової допомоги. Суб'єкти права визначені чітко в статті 14 Закону України про надання правової допомоги. А хто ці особи? Ці особи – люди, які мають невеликі статки, якщо їх дохід не перевищує 2 прожиткових мінімумів, діти з будь-яких питань надання правових послуг, особи, які постраждали від домашнього насильства та гендерної нерівності за ознаками статі, також учасники бойових дій, внутрішні переміщені особи та й деякі інші категорії людей, які, чиї права порушені. Як отримати допомогу в адвокатів центру? І, до речі, чи вистачає вам фахівців? Правову допомогу надають не виключно адвокати. Правову допомогу на теперішній час надають як фахівці центру, так і адвокати. Враховуючи, що на теперішній час існує адвокатська монополія, то в кримінальних справах, кримінальних провадженнях таку правову допомогу можуть надавати виключно адвокати. Якщо ми кажемо про складання процесуальних документів, то таку допомогу представляють фахівці наших центрів. Там, де участь адвоката в судовому засіданні є обов'язковою або на теперішній час відповідно до законодавства, там, де здійснюється загальне судочинство і необхідно представництво інтересів особи в суді, то в цих випадках також надають правову допомогу адвокати. А в питанні сімейного права, в питаннях вирішення спорів в трудовому законодавстві таку допомогу мають право надавати і фахівці центрів. Я правильно розумію, що адвокати це, ну, у вашому центрі це безкоштовно? Це таке хибне уявлення про те, що якісь види
послуг можуть надаватись безкоштовно. Фахівцям центру, юристам, які працюють в центрах і виконують ті обов'язки, на них покладені, які на них покладені, здійснюється виплата заробітної плати, а адвокатам здійснюється відшкодування витрат, пов'язаних з наданням таких послуг. От на теперішній час, на сьогоднішній день, Запорізький, відповідно до бюджетних призначень, ми виплатили 31 мільйон гривень адвокатам по програмі 2020, яка фінансується із коштів державного бюджету, пов'язана з відшкодуванням їх діяльності по захисту або представництву інтересів в судах для осіб, чиї права порушені. Як людям, ну, от, звернутися по допомогу до центру безоплатної вторинної правової допомоги, і що буде безплатно, скажімо так, тому що безплатний центр? Що платно? Як зрозуміти? До центру звернутися дуже просто. Якщо людина не знає, де знаходиться центр або бюро правової допомоги, а ми є в кожному районі, в місті Запоріжжі, Бердянську, Мелітополі, там є наші місцеві центри, і регіональний центр, який здійснює призначення адвоката в кримінальних справах, то можна зателефонувати на телефон безкоштовної гарячої лінії 800-213-103, і там вас переключать до найближчої точки доступу до системи безплатної правової допомоги. Або скажуть, де вона знаходиться, номер телефону і її адресу. Це перше. Друге. Звернення до центру в частині надання правової інформації, консультацій, складання заяв і скарг безкоштовно для будь-якої особи. Також надання вторинної правової допомоги при складанні, при відновленні порушених прав щодо захисту, представництва, складання процесуальних документів до тої категорії людей, які визначені в законодавстві, це є безкоштовно для людей. Держава через державний бюджет передбачає відшкодування витрат як адвокатам, так і нашим працівникам. Тому для нашого клієнта, якщо він має право на отримання такої правової допомоги, це буде безкоштовно. В деяких питаннях судовий збір повинен оплатити клієнт, тому що це питання пов'язане з виплатами судового збору, а не з наданням правової допомоги. Якщо говорити про компетентність, от, приміром, адвокат з вашого центру і приватний адвокат. От, якщо хто виграє, от, як зрозуміти? Хотів би сказати, що не існує державних або недержавних адвокатів. Адвокати – це самозайняті особи, які мають свідоцтво про здійснення адвокатської діяльності. Адвокати, які залучаються до надання безоплатної вторинної правової допомоги, проходять певний відбір, вони вносяться в реєстр. Тобто не кожний адвокат має право надавати безоплатну вторинну правову допомогу за дорученням центру. Тільки ті, які пройшли відбір і попали в реєстр адвокатів. Це по-друге. По-третє питання. Є стандарти якості, які зобов'язані дотримуватись адвокати при наданні певних послуг. І ми здійснюємо моніторинг якості надання таких послуг. Ми здійснюємо опитування наших клієнтів, які оцінюють як рівень надання послуг адвокатам, так і якість і рівень надання послуг нашими спеціалістами. Хотів би відмітити, що для вирішення спорів відповідних існує при Раді адвокатів комісії з якості. У разі неякісного надання таких послуг адвокатам або скарги відповідної, ці питання будуть розглядатись на комісії якості і оцінювати рівень надання таких послуг адвокатів. Хотілося б відмітити, що тільки у 2019 році адвокати системи безплатної правової допомоги отримали приблизно 35 виправдувальних вироків, або де вони відстояли позицію, що клієнт не здійснював там цей злочин, це перше питання, або було доведено в суді, що питання, пов'язані з
підозрою, кваліфікацією, були неналежним чином зібрані і особи були звільнені від кримінальної відповідальності. Дякую. Це був директор Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги до Донецькій та Запорізькій областях Павло Наливайко. А ми продовжуємо наш соціальний патруль. Бережуть екологію і власне здоров'я. Веселівська громада втілює інновації, які тільки-но починають впроваджувати навіть в містах-мільйонниках. Першими в Україні зробили пересувну станцію сортування сміття. Успішно користуються сонячною енергією, п'ють очищену воду та вирощують свіжі овочі і фрукти для шкільної їдальні. Наша знімальна група вирушила до Веселівської територіальної громади, аби побачити все на власні очі. Веселівщина відома легендами про чумаків, власною радіостанцією, виробництвом літаків, а віднедавна ще й як територія, де піклуються про довкілля. Місцеві мешканці використовують енергію сонця, п'ють чисту воду, їдять натуральні овочі та фрукти, а незабаром будуть сортувати сміття і заробляти на цьому. Ця громада – одна з перших у Запорізькій області, що об'єдналася в ході децентралізації. І от уже 4 роки самостійно вирішує, на що витрачати свій бюджет. Нам треба було як-то обезцінити електроенергію, тому що електроенергія дуже дорога. Багато електроенергії витрачалося, аби подавати населенню воду. Її спочатку накачували зі свердловини в ємність, потім до споживачів. Зменшити витрати на енергію допомогло будівництво сонячної електростанції, яку профінансували за програмою малих грантів. Спочатку встановили 5 кВт в маї місяці, а в сентябрі вже закінчили 20 кВт. Вот она даже в зимний период, небольшое солнце, даже если солнца нет, она все равно потребление электроэнергии поднимает воду. Коштом громади встановили вежу Рожновського, аби відійти від подвійного перекачування. Тепер вода з вежі самопливом поставляється в селище. Анатолій каже, за підрахунками вдається економити до 20 тисяч кВт щомісяця, а ще зменшити викиди вуглекислого газу на 38,5 тонн на рік. Уменшить виброс парникових газів в атмосферу. І зекономити електроенергію, тому що електроенергія з кожним годом все дорожає, дорожає і дорожає. А тут практично вона піднімає безплатно. А це вже вода, яка пройшла через цех до очищення на місцевому підприємстві. Аби пити чисту та якісну воду, 2 роки тому громада придбала сюди імпортне обладнання. Ідуть фільтри грубої чистки, система отумягчення, там через таблетировану соль розливаємо бутиліровану воду. За цей рік комунальне підприємство отримало більше 200 тисяч гривень прибутку. Ці гроші йдуть на розвиток підприємства та зарплатню працівникам. А ще у Веселівській громаді приділяють увагу здоровому харчуванню школярів. У 2 закладах освіти встановили екотеплиці. Щоб діти могли набувати практичних навичок роботи саме в закритому ґрунті, щоб ті овочі, там зелень, які ми тут отримуємо, щоб ми могли використовувати в шкільній їдальні. На грядках працюють майстри з виробництва і самі школярі. І з цього виростять помідори, і ми будемо його кушати в школі. У клумбах сіємо петрушку, укроп сіємо дітям для салатів, додають в школі для супів, борщів. Тут у нас посіяні фініки, насіння фініків. Питаємося виростити. Тут салат, огуречна трава. Це теж для салатів дітям дуже полезна. Навіть взимку у меню їдальні – салат зі свіжих овочів. А відходи, причому не тільки органічні, незабаром почнуть сортувати. Адже у громади з'явилася мобільна станція сортування сміття. Ми заключили з американцями грантову угоду на совместне фінансування. Виділили частину денег грантової угоди, частину Веселовської територіальної громади. Обійшлася вона в 1 300 000. Ізготовили її в нас на Україні, в Полтаві. За добу вона може пересортувати до 100 тонн. Окремо пластик, тканину, папір, скло, деревину, метал, плівку і органіку. Розсортоване сміття пресується в тюки і продається як вторсировина. 35-40% уменьшається вивоз мусора на поліву, об'єм вивозимого мусора на поліву після сортування. А її мобільність дозволяє сортувати сміття на стихійних звалищах та у сусідніх громадах. Аналогів такої станції в Україні немає. Привозиш її на полігон, під'їжджаєш або на будь-яке, де є мусор. Погрузчик загружає, люди сортують. Сортувальну станцію протестували, зараз закуповують навантажувач. А восени планують вводити лінію в експлуатацію. У селищній раді кажуть, участь у грантових програмах та залучення інвестицій дозволили суттєво збільшити бюджет громади. На сьогоднішній день
наш бюджет громади, це близько 107 мільйонів гривень. Із них місцевий бюджет 48 і трансферти 52%. Умови, які створюються для наших мешканців, покращуються з кожним днем. Частину бюджетних коштів у найближчому майбутньому планують витратити на створення ще однієї опорної школи та академічного ліцею на території громади. Відстоюйте свої права і бережіть себе. Це був соціальний патруль. В студії працював Валерій Калайтан. Зустрінемось.